В нові дні ми вшановуємо пам'ять загиблих в Другій світовій війні. Покладаємо квіти до пам'ятників радянським солдатам. Але в ті буремні часи не лише радянські воїни, а й українські повстанці довгі роки після 45-го переможного боролися за Україну. Про єдиного в Кривому Розі ветерана УПА на псевдо-Сокіл сьогодні в телепроєкті «Наші». Сьогодні Роман Пастернак – голова братства ОУН-УПА в Дніпропетровській області. Він має поважний вік, в січні цього року пану Роману виповнилось 90 років, мізерну пенсію та невеличку однокімнатну квартиру. А ще зовсім, як йому здається, нещодавно пану Роману було 16. Йшов страшний 1944 рік, його палке юнацьке серце, віддане батьківщині Україні, змусило вступити до лав української повстанської армії. Я вступив добровільно, 16 років, в 44-му році, в лави УПА. Це було ще при окупації, німецької окупації. Боролись з окупантами. Я в 13 років я поступив в юнацтво. Молодіжно-ОУН. Народився наш герой 14 січня 1928 року в селі Утиховичі Перемишлянського району Львівської області. Вихований в любові до рідної землі, він разом з братом у 1943 році вступив до молодіжної організації ОУН. А вже через рік, 1944 року, добровільно вступив до відділу УПА. Пригадував, як їх благословляли батьки на боротьбу з окупантами та намовляли, щоб визволили Україну, бо інакше ж ніяк. Перший бій в свої 16 він зустрів з юнацькою легковажністю, та вони відбили у німецьких карателів селян. Я щось не думав, що мене може вбити, бо я боюся, щось брат говорить. Ти не думав, що вона десь на свадьбі або на танцях. Я щось не представляв собі, що ворожа куля може вбити. Але там наш був той час якраз один вбитий, і щось пара хлопців ранених було. Пізніше було. Прийшло усвідомлення, що кулі вбивають взагалі? Ну, вже бачив на очах хлопців, які були вбиті, і на руках. Помирали хлопці. Українська повстанська армія – це єдина була формація в роки Другої світової війни, яка воювала за Україну. Тобто вояки УПА, вони чітко знали, чітко усвідомлювали, що вони воюють за створення української самостійної соборної держави. Це по-перше. По-друге, існує такий, ну, можна сказати, міф про те, що українська повстанська армія – це було якесь бойове крило організації українських націоналістів. Насправді це, ну, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, тому що дуже часто вояки української повстанської армії, вони не були членами ОУН. Вони були симпатиками ідеї українського націоналізму, вони були симпатиками ідеї створення української самостійної соборної держави, але ОУН, вони, ну, не були членами цієї організації. Воїн української повстанської армії, взявши в руки зброю, я воїн української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Урочисто клянусь своєю честю і совістю перед великим народом українським. Вже декілька років поспіль відзначаємо 14 жовтня як День захисника України, і ця дата вона пов'язується зі створенням Української повстанської армії. Хоча ця дата вона є більше легендарною, тому що зрозуміло, що за один день армія не створюється. Це дійсно була армія, тому що були штаби, були відділи, були озброєння, були вишколи навіть, школи були в західній
армії у країні. Тобто таку структуру за один день її створити просто неможливо. Хоча насправді перші відділи УПА, от як організовані структури, вони починають діяти на території Західної України з весни 43-го року. До складу УПА першопочатково війшли бойові відділи Поліської Січі Тараса Бульби Боровця, війшли відділи самооборони УНМ Мельниківської, ну і ті відділи самооборони, які на Волині створювали представники УНБ. Тобто ця структура, вона першопочатково виникає на Волині, потім розповсюджує свою діяльність на доволі значну територію України. 28 червня 1947 року за доносом сільського голови Роман Пастернак потрапив у засідку і був заарештований чекістами. Спочатку його привезли до Перемишля, де цілий тиждень нещадно катували. Потім львівська тюрма, де він перебував під слідством протягом 2 років до березня 1949 року. Згодом його відправили до Києва в Лук'янівську тюрму, де засудили на 10 років позбавлення волі. Покарання відбував у канцтаборах міста Воркута. Воркута – то північ, холодний, мороз до 50 градусів і більше буває. Сніг не розуміє, що, як говориться, цілий рік сніг не розтає. Вічна мерзлота. Бараки нас загнали, бараки були в одному бараку по 200 чоловік. Бараки закривались до 50-го року, закриті. Тільки виводили на роботу і з роботи назад закривалися. Під замком на решетки, на вікнах. Так що м'їсти погано кормили. Як говориться, є люди пухли. Хто в шахті робив, давали краще їсти, а хто на поверхні їсти. Десь на стройки туди зовсім мало так. Люди гинули, як мухи. Страшні роки політв'язня пан Роман пригадує сумом в очах. Величезна кількість людей, закатованих комуністичним режимом, голод, безправ'я та відчуття тотальної несправедливості – все це лише гартувало дух борця за незалежну Україну. І навіть кохання. Жінка, з якою він проживе наступних 30 років та дасть життя синові та доньці, знайшлося тут, у Воркуті, в таборі. Першим керівником Української повстанської армії був Василь Івахів, на псевдо Сом. Він був першим керівником оцих бойових відділів, які створені були на території Волині, на території Західної України. Поступово протягом 43-44 років, це от пік діяльності був Української повстанської армії, коли територія, яку охоплювала ця армія, контролювала ця армія, це була територія Західної України, територія Центральної, навіть Північної. Після ув'язнення Роман Пастернак ще довгі 10 років жив у Воркуті, перебуваючи під наглядом комендатури без права виїзду з міста. УПА, вона, по-перше, це таке унікальне явище, можна сказати, в світовій історії, тому що це армія без держави. Держави фактично не існувало української, вони боролися за те, щоб вона повстала. І за таких умов УПА, вони черпали свої кадри з місцевого західноукраїнського населення, вони спиралися на західноукраїнське, східноукраїнське населення. До речі, знову ж таки, ще один такий міф, що от УПА, воно в основному представлені були західні українці. Але ми знаємо сьогодні про те, що в відділах УПА діяли казахи, в відділах УПА були росіяни, навіть євреї теж. Вони приймали участь в українській повстанській армії. Були створені школи, які займалися вишколом
значить, вояків УПА. Такі школи вони створювалися переважно в Західній Україні, тому що цей регіон він контролювався в основному відділами УПА, ну, особливо, якщо кажемо про повоєнний час. От, в цих школах проводилися вишколи, займалися військовою справою, займалися, значить, і ідеологічними вишколами. Ну, в принципі, так, як має діяти будь-яка армія, да, для підготовки своїх солдат, для підготовки свого резерву. Значить, поступово починає, ну, занепадати або припиняти свою таку от організовану діяльність Українська повстанська армія, починаючи з 44-го, з кінця 44-го, 45-го року, коли радянські війська, як відомо, в жовтні 44-го року вийшли на західні кордони свої, які встановлені були за пактом Молотова-Ріббентропа. Ну, фактично вся територія України опинилася під контролем більшовиків знову. І тому Українська повстанська армія, от як структура, вона поступово починає припиняти свою діяльність. Вийшов у 55-му році, осені. Тиск який? Тиск, паспорта не дали, а дали мені справочку, що, як говорите, що я вже вийшов після відбуття наказання. Так. І числиться за комендатурою, що в неділі, раз в неділю відмітка була, приходив, що я живий, здоровий. А тоді через 2 роки дали мені паспорт. За стільки років наш президент признав нас як повстанський рух, як борців за волю України. Це, як говориться, нагорода не тільки моя, а та й нагорода всього нашого повстанського руху. Є, знову ж таки, поширений міф, особливо сьогодні російською пропагандою він шириться, що УПА вони воювали виключно з більшовиками, з радянськими військами. Це теж, ну, не відповідає, можна сказати, дійсності, хоча, ну, об'єктивно спровокували появу УПА і от об'єднання в ці, значить, військові відділи дії партизан Ковпака, який здійснив свій карпатський рейд, і таким чином, значить, він побачив, що тут на території Західної України діють відділи місцевої самооборони, які озброєні були. Але на сьогодні відомо, що вояки УПА вони здійснили близько 2000 боїв з німцями. Під час відступу німців, під час проведення якихось каральних акцій німецьких, намагаючись захистити власне населення. В той час, як, скажімо, радянські партизани, ну, без команди з центру, вони, як правило, операції проти німців не проводили. Починаючи з 45-го року, Українська повстанська армія починає діяти меншими силами. Це пов'язано було з тим, що починаються репресії проти місцевих мешканців. В 46-му і 47-му році в Західній Україні, приміром, війська НКВД розпочинають так звані великі блокади, коли повністю заблоковані були села військами НКВД в Західній Україні, щоб місцеві мешканці не допомагали повстанським відділам. 1966 рік. Роман Пастернак отримав можливість покинути Воркуту, але без права поселення в Західній області України, а також у всі обласні центри ближче, ніж 101 кілометр. Тому він переїхав до Кривого Рогу, де працював слюсарем протягом 40 років. У 1989 році одним із перших поступив до Народного руху України, організував і очолив Центральну міську районну організацію. У 1992 році очолив Криворізьку міську організацію
Всеукраїнське братство ОУН-УПА. 2009 року був призначений референтом ветеранів ОУН, а з 2011 року і до сьогодні є повітовою головою братства ОУН-УПА. Ми познайомилися у 1967 році, тобто коли, значить, я прийшов на завод працювати. Завод, підприємство, значить, це стара назва «Комуніст», у цех металоконструкції. Випускали ми шахтно-гірничу продукцію, значить, і він прийшов. Ми не знали, хто він такий. Знали, що по фамілії Роман Михайлович Пастернак, і він почав працювати. Значить, він працював слісарем-складальником, а потім, значить, проявив такі, ну, свої здібності по роботі, і, значить, почали, значить, набирати бригаду, і він став бригадіром. Ще одним важливим методом діяльності УПА в повоєнний час, особливо, це були так звані пропагандистські рейди. Українські повстанці, починаючи з 44-го року, коли була проведена конференція поневолених народів Сходу, вони взяли на озброєння гасло «Воля людині, воля народу». І це гасло лягло в основу, і власне ця концепція, вона лягла в основу фронту поневолених націй. По воєнний час, для того, щоб побороти Радянський Союз, повстанці це розуміли, однієї української сили буде недостатньо. І тому вони зверталися до країн Центральної Європи, які захоплені були більшовицькими військами. Вони зверталися до азійських країн, які входили до складу Радянського Союзу, з тим, щоб, ну, спільними силами, спільною боротьбою боротися за власне визволення. І от одним з методів от такої наочної, можна сказати, пропаганди були рейди УПА. Із повстанської листівки. Брати червоноармійці, українські повстанці вітають вас як своїх рідних братів по зброї. Ми з вами – сини одного народу і однієї землі. Нас з вами однаково вішали і стріляли гестапівці, і сталіністські кати. Ми не впали на коліна перед ворогом, а почали з ними криваву боротьбу. Ви на фронті, а ми в тилу знищували німецьких загарбників. Бийте німецького гада Гітлера, а після того разом з усім народом вдаримо на кремлівського людожера Сталіна і його банду. Червоноармійці, не слухайте юдів-політруків, не слухайте агентів кривавого Сталіна, які цькують вас на рідних братів-повстанців. Українські повстанці, як і весь український народ, не хочуть німецької каторги і не хочуть більшовицького Сибіру. Не хочуть гітлерівської нової Європи, ані сталінської тюрми СССР. Ми хочемо жити у вільних, приязних, самостійних країнах без гітлерівської і сталінської терористичної диктатури. Ми знали, що ми, допустимо, саме українська повстанська армія не переможе, допустимо, німців, рік, чи большевицьку Красну армію, що ми не переможемо їх. Но, як нам говорили і розуміли, що після війни ті самі імперії розпадуться, і нам потрібно бути готовими взяти владу в свої руки. В той період часу, значить, там ж комсомол, партком, всі ж це, значить, казали, о, ось Бендера, значить, який, значить, відсидів на засланні був. Для України Друга світова війна – національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, понесли надзвичайні втрати внаслідок війни. Під час бойових дій та в полоні загинуло 4 мільйони військових, підпільників і цивільних. 5 мільйонів цивільних загинуло через окупаційний терор та голод в тилу. До 5 мільйонів жителів було евакуйовані або примусово вивезені до Росії та Німеччини, частина з яких не повернулася. Загалом безповоротні втрати України, українців та інших народів склали близько 10 мільйонів осіб.
Матеріальні збитки становили 285 мільярдів тогочасних рублів. Внаслідок бойових дій постраждало понад 700 міст та містечок, 5 тисяч мостів, 28 тисяч сіл, 300 тисяч господарств. Починаючи з повоєнного часу, радянська влада і радянські спецслужби, вони розуміли, по-перше, що недостатньо просто знищити цих вояків УПА або членів ОУН. Потрібно було ще їх дискредитувати в очах місцевого населення, в очах світової спільноти. Тому з 44-го року починають активно створюватися спецгрупи, так звані агентурно-бойові групи, які діяли на території Західної України. Ці агентурно-бойові групи вперше вони створені були з партизанів радянських, і вони під видом УПА, боївок УПА або підпілля ОУН, вони вчиняли різноманітні злочини на території Західної України. Сьогодні документи потрошку розсекречуються радянських спецслужб, ну і ми дізнаємося страшну картину цих злочинів. Але в медіапростір, так би мовити, радянський і сучасний зійшли оці злочини, які начебто здійснені були представниками ОУН. В складі цих спецгруп в тому числі були і представники націоналістичного підпілля, які вийшли з цього підпілля, здалися радянській владі і таким чином намагалися вислужитися. Значить, значна частина підпільників, в тому числі і значить, яків УПА, вони були просто фізично вбиті або в Криївках, або під час боїв з радянськими військами. Ті ж, які вдалося захопити, які були заарештовані, вони отримували величезні строки ув'язнення, як правило, це 25 років було. Їх засилали в найвіддаленіші райони, в Сибір, мережу ГУЛАГу. І були ще групи осіб, які отримували вищу міру покарання. Це було історичною трагедією народу, який століттями виборював свободу. Радянська тоталітарна система замовчувала факти жертовної боротьби воїнів УПА на двох фронтах. Десятки років комуністична, а згодом і російська пропаганда розповсюджує міфи про співпрацю бійців ОУН-УПА з нацистським режимом у роки Другої світової війни. Однак приховується факт щодо повернення комуністичної влади на Західну Україну у 1944 році повстанці 2 роки воювали з нацистами. Наша земля сама краща, сама лучша на світі. Ось нам Бог подарував час такої землі. І треба її шанувати, і треба любити свій народ, і вважати націоналісти. Я говорю, що я люблю свій народ, ну вважати треба і чужий. Розумієте чи ні? Націоналісти, то вони всіх не вважають. Говорять, ні, наш вчили вважати свою мову і чужу мову. Я з любою людиною, яка вважає свою націю і свою мову, я її вважаю. Дивилася на пана Романа і думала, живіть довше. Ви так потрібні сьогодні Україні. Як живий приклад незламності в боротьбі за незалежну єдину Україну. Кращі сини і доньки мужньо чинили опір двом тоталітарним режимам, кожен з яких прагнув знищити українців. Вони були віддані українській справі і продовжували боротьбу, навіть усвідомлюючи її приреченість на той час. Зрештою, вони перемогли. Україна є. Зерно проросло в нащадках. І боротьба триває. Та й ворог, в принципі, той самий.